650 тисяч гривень виділили для безперебійної роботи водоочисної станції КП «Водоканал», що забезпечує водою правобережну частину міста. Відповідні зміни внесли депутати у програму фінансової підтримки комунальних підприємств Ужгорода на 2018-2022 роки на черговій сесії міської ради. Також торкнулися коштів, передбачених на благоустрій. Як зараз ведуться роботи, це по капітальному ремонту, по поточному ремонту. І, відповідно, коли ми з початку року замовляли проектну кошторисну документацію, наприклад, на капітальний ремонт покривлі чи капітальний ремонт, як зараз проходить у нас благоустрій 26-28 дошкільного навчального закладу, відповідно, проекти, коли вже на виході, потім оголошуються тендерні закупівлі. І коли відбулися закупівлі, тоді ми зараз вносимо зміни для того, щоб розпочати роботу саме по цьому або по іншому об'єкту. Стартували роботи з капремонту вулиці Болгарської, де розміщена рятувальна служба. Кипить робота на площі Петефі. Завершили укладання водопровідних труб каналізації. Іде підготовка до укладання бетонної основи. Також триває ремонт Собранецької. А на завершальному етапі – вулиці Легоцького і Капушанська, повідомив міський голова Ужгорода. Зараз у нас проводяться роботи по капітальному ремонту кардіологічного відділення у Центральній міській клінічній лікарні. Також ми вносимо додаткове фінансування, щоб вчасно завершити ці роботи. Є певна затримка щодо проходження фінансування Національної служби здоров'я за надані послуги нашими медичними закладами. Ну, тривають перевірки, звірки, щоб це було заключено угоду з сімейним лікарем, щоб цей пакет був врахований. Тому виникло певні недофінансування нашої міської клінічної лікарні, але з метою з'ясування всіх обставин, щоб не було ніяких там з того приводу різних трактувань, я підписав розпорядження щодо проведення перевірки. 1,5 мільйона гривень – така потреба у дофінансуванні фонду оплати праці Ужгородської міської клінічної лікарні. Депутати затвердили інші зміни у бюджет громади на 2021 рік, а також анонсували капремонт площі Театральної і Фенцика. Проектно-кошторисну документацію вже замовили.